Я дякую Богу, що я з вами. Дякую долі. О, щаслива на мене тим, що я попав в золочу. Тут я зустрів свою кохану дружину. Тут зустрів вірних друзів. Тут пройшла моя молодість. І тут проходить старість. А Йов'ю було? І древні греки казали, що поганий той учень, який не перевершив свого вчителя. Я дуже радий, що маю багато учнів, які перевершили свого вчителя. Живіть довго і будьте здорові. І я вас всіх I love you.